Вітаю! В ефірі вечірні новини «Картина дня» у погляді журналістів нашого телеканалу. Далі коротко про головне. Розвиток промислових гігантів регіону триває. У Харківській області після зими активно ремонтують автошляхи. У селі Мала Рогань відкрили амбулаторію. На Харківщині розпочинається масштабна модернізація будівель університетів. На колегії обласної державної адміністрації обговорили перспективи бюджетоутворюючих підприємств. Як розвиватимуться промислові гіганти регіону, знає Анна Почапська. За останні три роки підприємства Харківщини переживали кілька періодів – від майже повної втрати замовлень до відродження та появи нових можливостей. Голова області Юлія Світлична відвідала майже всі заводи регіону. Вона знає проблеми кожного підприємства та робить все можливе для їх вирішення. Люди повертаються на підприємства. Кількість працівників збільшилася на 8 тисяч. Ми сьогодні з вами бачимо розвиток та можливість заповнення тих державних підприємств, завантаження тих державних підприємств, які дійсно до того часу, минулі там 3-4 роки, не мали наявного портфелю заказів. Ви знаєте, що вимога обласної державної адміністрації – це підвищення соціальних гарантій і підвищення заробітної плати. Звичайно, з нашого боку повна підтримка ініціативам керівництва заводів. Варто відзначити, що промисловість Харківщини – це основна галузь, де задіяне населення регіону. Основне джерело надходження податків – до бюджетів різних рівнів. За 2018 рік Харківщина посіла 8 місце серед регіонів країни за показником промислового виробництва. А це машинобудування, хімічна промисловість, обробка деревини, добувна промисловість, фармацевтичне виробництво та харчова промисловість. Для прикладу, більше 50 тисяч найменувань продукції імпортозаміщені в області на сьогодні. І все це робота останніх трьох років. Укладені контракти на постачання понад 200 найменувань продукції для створення сучасних зразків, озброєння та військової техніки. Найменш важливим є участь наших підприємств у програмі імпортозаміщення в енергетичній сфері. Наприклад, Турбоатом освоїв виробництво титанових робочих лопат та турбін атомних електростанцій, які раніше імпортувалися з Російської Федерації. В Харківській області є повний спектр виробництва – від наукових розробок, проєктування до повного виготовлення. За ініціативи та підтримки голови обласної державної адміністрації Юлії Світличної, восени 2018 року був проведений 10-й ювілейний міжнародний економічний форум інновацій і інвестицій Харківської ініціативи, який зарекомендував себе як відкрита платформа для спілкування влади і бізнесу. Головним для обласної влади є підвищення заробітної платні на виробництві. Так, за минулий рік на промислових підприємствах вона зросла більш ніж на 23%. Цього року також очікується збільшення оплати праці на 15% на заводах регіону. Втім, в області ще залишаються підприємства, де є борг перед працівниками. Це Харківський авіаційний завод. Тут працівникам не виплатили понад 180 мільйонів гривень зарплати. Тобто наша продукція, вона унікальна в своїй ніші, аналогів нет. І одна задача нам – возобновити производство самолітів сімейства «Ан». На сьогодні вже розроблений план виводу підприємства з кризи. Безусловно, основна задача – це не втрати і не розтеряти той потенціал, який є. Вторая основна задача – знайти можливості і закази. Третє – в контексті перших двох – починати виплачувати задовженість по заробітній платі. ХАС – це дійсно проблемне підприємство, яке тягне погану, негативну історію вже кілька десятків років. Так, сфера управління держави, але працюють в цьому підприємстві харківчани. І руководитель, коли приходить на підприємство, підписує договір, яким обов'язується зробити все для того, щоб наладити економічну ефективність підприємства. Тому я вас відповідально прошу приложити максимум своїх зусиль, можливостей і знань для того, щоб знайти механізми або зіскати механізми,
щоб оживити підприємство. Інша ситуація на успішному підприємстві «Турбоатом». Тут збільшення виробництва щороку на 10%. Є замовлення вже і на 2020, і на 2021 роки. При цьому, як вже говорилося, підприємство успішно позбулося залежності від російського ринку. Основні наші заказчики – «Укргідроенерго» і українська корпорація «Некенергоатом». Ми маємо закази для гідротурбін, а це закази по тендерам, проводимих Європейським банком реконструкції та розвитку. Це вже 3 мільярди гривень для атомних станцій. Ми маємо, скажімо так, доволі скромні для нас закази для теплової генерації. Загалом у 2019 році по області очікується подальше зростання промислового виробництва не менш як на 3%. Анна Почапська, Дмитро Позняков. Вечірні новини. У Харківській області після зими активно ремонтують автошляхи. Щоденно на дорогах області працюють не менше 40 бригад ремонтників. Про роботи, що проходять у регіоні, розповіли під час брифінгу. Деталі знає Ольга Сідковська. Ремонт доріг області знаходиться на особистому контролі губернатора Юлії Світличної. Минулого року на Харківщині за підтримки голови області оновили безпрецедентну кількість автошляхів. Цього року збавляти обертів не збираються. Ямковість після зими ліквідовують як на дорогах державного значення, так і на місцевій мережі. Найактивніше зараз дорожники працюють на окружній – Київській трасі та дорозі Харків-Симферополь. Сьогодні найбільша ямковість на ділянках окружної дороги, попереджають ремонтники. В районі села Родичі, це в районі повороту на Черкаська-Лозова, це ділянка від перехрестя на Липці і в бік Старих Салтівського перехрестя, це ділянка від повороту на Елітне до розв'язки на місто Чугуїв. Весь протяжність по Роганському жилмасиву по вулиці Грицевця, район фабрики «Філіп Моріс». Також мається руйнування в районі Жихаря. Що стосується напрямку на Київ, то найбільше були зруйновані ділянки в районі повороту на Коротич, Старий Люботин, Нестеренків, повороту на Краснокутськ, по місту Валки та від села Сніжків до кордону із Полтавською областю. На цих усіх ділянках зараз працюють бригади. Крім того, роботи ведуться в напрямку Харків-Сімферополь по так званій старій дорозі та у напрямку Красноград-Перещепине по новій дорозі. Сьогодні бригади вийшли, напрямок також не менше руйнування спостерігається на ділянки від Харкова до Кам'яно-Яруги в бік міста Чугуїв та інших. Щоденно на дорогах області працює від 15 до 22 бригад, я говорю, за дороги державного значення, які займаються суто ліквідації ямковості на дорогах. Крім того, роботи з експлуатаційного утримання розпочалися і на дорогах місцевого значення в області. На даний час щоденно працює від 27 до 30 бригад з ямкового ремонту. Це, в першу чергу, дороги, які підходять до шкіл, садочків, амбулаторій тощо. Також дорожники зазначили, що ремонтувати будуть і мости області. Вже підготовлений перелік з 24 мостів, проекти 5 наразі закінчені та проходять процедуру експертизи. Найбільший проект – це капітальний ремонт моста в районі населеного пункту Андріївка. Там знаходиться найдовший міст Харківщини. Його довжина складає 264 метри. Масштабний ремонт дороги планується і в напрямку Мерефа-Лозова-Павлоград. За ініціативи Юлії Світличної фінансування на оновлення цього автошляху – вдалося внести окремим рядком у бюджет. Ольга Сідковська, Дмитро Позняков, вечірні новини. Перша з 30 амбулаторій, які будуються у рамках реформи сільської медицини, відкрила свої двері для пацієнтів. Йдеться про амбулаторію у селі Мала Рогань. Як вона працює та що про оновлені медичні послуги думають пацієнти, дізнавалась Юлія Котелевська. Амбулаторія сімейної медицини у селі Мала Рогань обслуговує майже 3 тисячі пацієнтів. Власного приміщення медзаклад не мав ніколи, тож це викликало незручності як для лікарів, так і для пацієнтів. Стара амбулаторія розташовувалася ось у цій багатоповерхівці на першому поверсі. 5 лікарів, 2 сімейних, стоматолог, невропатолог та гінеколог працювали у приміщенні площею всього лише 120 квадратних метрів. Сьогодні ситуація змінилася і для пацієнтів відкрила двері нова сучасна амбулаторія площею понад 300 квадратних метрів. Її збудували в рамках реформи сільської медицини та за ініціативи і підтримки голови області Юлії Світличної. Амбулаторія нова,
с хорошими, большими, светлыми кабинетами. Будут вести прием два врача семейных, будет работать дневной стационар, будет работать манипуляция, отдельно кабинет щеплення и будет кабинет здорового ребенка. Перші пацієнти амбулаторії не приховують захоплення. Кажуть, такі умови і у місті не всюди можна побачити, не кажучи вже про села. Там тут амбулаторія була зовсім маленька, тісно, не було місця. Всі толкалися, не буде стати. Тут велика, просторна, хорошо, врачі хороші, все в нас хорошо. Дай Бог, щоб ми все лічилися і не хворіли. На думку губернатора, жителі регіону мають отримувати якісні медичні послуги як в місті, так і у найвіддаленіших куточках Харківщини. Тож, крім сучасної будівлі та ремонту, нова амбулаторія у Малій Рогані отримала багато новітнього обладнання. Будуть сьогодні вже нові умови отримання і медичної послуги, і безпосередньо в нових умовах запрацюють лікарі. Ця робота триває, і я переконаний, що в подальшому ті всі інші амбулаторії, які вже на фінальній стадії свого будівництва, які от-от розпочнуть працювати вже для людей, люди відчують ті зміни, які відбуваються сьогодні на місцях, що найголовніше саме в сільських районах області. Всього в області вже будується 30 таких медзакладів у кожному районі та заплановане будівництво ще 20. Всі ці об'єкти знаходяться на особистому контролі голови області Юлії Світличної. Вже найближчим часом запрацюють амбулаторію у Краснокутському, Балаклійському та Зачепилівському районах. Юлія Котелевська, Євген Сіріков, Вечірні новини. Масштабна модернізація будівель університетів. Проєкт «Вища освіта України» розрахований на поліпшення енергоефективності у вищих навчальних закладах. Фінансування проєкту відбувається за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Бюджет програми складає понад 160 мільйонів євро. За першим етапом було відібрано 7 вишів, 7 університетів України, у тому числі до першої вибірки до проєкту був відібраний Харківський політехнічний університет, будівлі Харківського політехнічного університету. А також проводився конкурс, конкурсний відбір в рамках другого етапу, тобто конкурс проєктних заявок. Станом на сьогодні проєкти двох вищих навчальних закладів Харківщини, а саме Харківського авіаційного університету та університету міського господарства, визнані такими, що відповідають вимогам отримання фінансування. Дивіться далі у вечірніх новинах. Сотні дітей області відвідали військову частину. 80% харків'ян візьмуть участь у виборах президента України. У нашому місті стартує міжнародний музичний фестиваль «Харків Мюзик Фест». П'ята Слобожанська бригада запросила більше 100 дітей з різних районів області до військової частини, аби показати, чим живуть сучасні військовослужбовці. Що найбільше зацікавило школярів, знає Олена Павличенко. На плацу військової частини 3005 у 5-й Слобожанській бригаді стоять техніка, кінолог з вівчаркою, нацгвардійці, готові показати школярам Харківщини військове озброєння. Побачити все це приїхали більше 100 учнів з різних районів області. Всі вони знають про життя військовослужбовців, хіба що з розповіді вчителя предмету «Захист вітчизни». Пістолет «Форд» – це є вже українське виробництво, це вже у нас як 5 років воно випускається. Дуже надійна теж зброя. Також є «Форт 600», який прийшов на заміну ГП-25, так сказати, підствольник. Вогнепальна зброя викликала у дітей зацікавлення. Кирилові, наприклад, пала в око снайперська гвинтівка. Деяку з представленої зброї хлопець вже тримав у руках, але більшість він ніколи не бачив, як і інші школярі. Ні, воєнним не хотів, але я буду почти як воєнний, МЧС я буду. Типа МЧС. Там буду і стріляти, і все робити. Пожвавлений інтерес пістолети та гвинтівки викликають і у дівчат. Восьмикласниця Єва говорить, що, можливо, колись пов'яже своє життя з військовою службою. Я ніколи не бачила вживу СВД, а ще я хочу бачити кінологів з собаками, тому що це моя стихія. Можливо, я б теж хотіла стати такими, як вони. Вчитель предмету «Захист вітчизни» Олександр показує своїм учням те, про що не раз розповідав на уроках. Ось це на плечо? Так, це на плечо. Це винтовка, так? Я тут стріляю, так?
Можно винтовку. Это СКС. СКС. Карабин. Карабин, да. И что? Винтовка для них. Можно руками, да, Александр Петрович? Да. Гляди, какой. Я вижу, штык, я заметила. Вчитель відмічає зацікавленість військовою службою у дівчат. Ви бачите, дівчат тут більшість, ніж парубків. І вони вивчають програму «Захист вітчизни» за програмою юнаків, за власним бажанням. Щороку все більше жінок йдуть служити в армію, де виконують ті ж самі завдання, що й чоловіки, розповідає заступник командира частини по роботі з особовим складом. Багато чого за 5 років в Національній гвардії помінялось. Помінялася і система підготовки, і покращило забезпечення, харчування. Підготовка особового складу здійснюється професійними інструкторами, які проходили навчання за стандартами НАТО. Подібні акції, де знайомлять школярів з життям військовослужбовців, нацгвардійці проводять кілька разів на рік. Олександр Русляков впевнений, що розказувати про армію дітям слід не тільки у школах, але й у родинах. Захисник батьківщини, він повинен розуміти, що є армія, і що він повинен в ті часи, коли в Україні ведеться війна, він повинен знати, що справжній чоловік, справжній громадянин України повинен вміти захищати свою державу, свою сім'ю, своє місто. Школярам показали казарму та розповіли про розпорядок дня військових. Все таки це привикли спочатку, тому що тут є устав, виходить, свої правила, це не так, як вдома. І до цього треба звикати. Наостанок дітям роздали медалі юного гвардійця та показали виступ кінологів. Пес на прізвисько Антей виконував команди, шукав вибухівку в автомобілі та наздоганяв уявного втікача. Захід провели напередодні 5-ї річниці Національної гвардії України. Олена Полученко, Євген Сєріков. Вечірні новини. Найбільше ветеранські організації регіону разом та поза політикою. Про створення спільної координаційної ради та співпрацю спілок ветеранів Другої світової війни, ветеранів Афганістану, ветеранів АТО та ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС у програмі «Точка зору» розповів голова Харківської обласної спілки ветеранів Афганістану Володимир Ришков. Ветеранські організації Харківщини об'єдналися заради ефективного впровадження соціальних та громадських ініціатив. Доцільність такого об'єднання обговорювалася давно, але справа зрушила з місця тільки після того, як з відповідною ініціативою виступила голова області Юлія Світлична, закликавши громадськість до єдності у вирішенні загальних проблем і питань. Багато програм, які тягнулися дуже довго і були абсолютно неефективними. Ми підійшли по-другому. Ми почали спілкуватися з ветеранськими общественними організаціями. Спрашувати, що ефективно, що змінити, а де може бути щось нове внедрити. Ми всі заінтересовані в тому, щоб працювати ефективно. На першому спільному форумі представники спілок ветеранів Другої світової війни, ветеранів Афганістану, ветеранів АТО та ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній станції уклали угоду про створення єдиної координаційної ради, куди запросили і представників всіх гілок місцевих органів влади. Мы оставляем 10 вакансий, будем так говорить, для представителей власти. То есть мы хотим, чтобы туда представители пришли от областной администрации, от областного совета, от городского совета, руководители наиболее активных районных администраций, где очень много делается, что можно, допустим, взять хороший какой-то опыт этой работы. Робота координаційної ради допоможе профільним службам та місцевим адміністраціям спрямувати увагу та ресурси саме на ті напрямки, де їхнє втручання вкрай необхідне. Певен голова ветеранської спілки воїнів-інтернаціоналістів Володимир Ришков. Перш за все, це соціальний захист та реабілітаційні заходи. Саме головне – це медицина і соціальна захист. На сьогоднішній день це саме головне і для ветеранів АТО. Вони чуть помоложе, але все одно проблеми медицини, проблеми реабілітації, проблеми санаторного забезпечення, інші питання, які існують, для них дуже важливі. І такі ж проблеми, к сожалению, ще є до сих пор у афганців. Те ж жилье, та ж медицина, все остальное. Є чорнобильці, є ветерани війни, є діти війни, є інші категорії, які льготні категорії, теж нуждаються в определеній підтримці держави. Соціальний захист, а також консолідація зусиль для розбудови громадянського суспільства і патріотичного виховання молоді наразі для ветеранського руху Харківщини – питання номер один, зазначає Володимир Ришков. А от від участі у громадсько-політичних акціях члени об'єднання воліють утриматися.
Наразі, за словами Володимира Ришкова, у Харківській області вибудована система максимальної взаємодії влади і громадськості. Тож питання місцевого рівня вирішуються без зволікань. Щодо проблем, які мають вирішуватися на центральному рівні, то тут, на переконання членів координаційної ради, доцільно дочекатися результатів виборів і почати діалог вже після інаугурації з новообраним президентом. Ольга Шевченко, Вечірні новини. «21 березня відзначається Міжнародний день людини з синдромом Дауна. Дата вибрана не випадково. У людей з такою генною патологією не дві, а три 21-ші хромосоми. Щороку у світі народжується від 3 до 5 тисяч дітей з синдромом, в Україні понад 4 сотні. Таких малюків називають дітьми сонця. Синдром Дауна часто призводить до змін моторики, фізичних характеристик і здоров'я людини. Життєво важливе значення для розвитку таких хворих має доступ до медичного обслуговування, програми раннього втручання та інклюзивної освіти. Діти з синдромом Дауна розвиваються дещо повільніше, ніж звичайні. Тим не менш, людина із таким діагнозом може здобути вищу освіту, влаштуватись на роботу та мати сім'ю. Серед людей з синдромом Дауна є відомі спортсмени, актори, моделі і навіть артист балету. Напередодні виборів президента України ми знову запитали харків'ян, чи підуть вони на виборчі дільниці. І ось що почули у відповідь. Надо голосовать, потому что у каждого должна быть своя гражданская позиция. Нужно. Это время, когда нужно проявить себя. Ну, все говорят, что один голос ничего не решает, а потом из этих одних голосов, которые ничего не решают, набирается что-то, что уже решает. То есть вы считаете, нужно? Я считаю, да. Обязанность гражданина, как гражданина Украины. Я считаю, поэтому нужно проголосовать, пойти, отдать свой голос за кого я считаю нужным. 23 березня стартує міжнародний музичний фестиваль «Харків Мюзік Фест». Організатори кажуть, ті, хто не зможе потрапити на концерти, має шанс відвідати лекції та майстер-класи від провідних музикантів. Детальніше знає Олена Павличенко. Розмальовані піаніно у торгових центрах, вишах, ресторанах і на вулицях запрошують харків'ян трохи пограти. Один з таких інструментів у фірмовому стилі «Харків Мюзік Фест», розташований біля станції метро «Університет». Ці арт-об'єкти, які є частиною міжнародного музичного фестивалю, вже полюбились мешканцям міста. Ми достатньо круто, необычно, як-то разнообразие хоч придає. Я считаю, что это круто, потому что очень многих это привлечет мероприятие. Однак розфарбовані піаніно на вулицях – це лише передумова перед двотижневим міжнародним фестивалем, який проходитиме в Харкові вже втретє. Дійсно, по-настоящі мощна європейська країна з мощними музикальними європейськими традиціями. І ці традиції, дійсно, ми хочемо і продемонструвати як свої можливості, і привлечь к інтеграційним процесам здесь найбільше видаючихся виконавців, які приїжджають до нас. Харків'янам слід очікувати на 4 концерти класичної музики у залах Харківської філармонії та Схід опера. На відкритті виступатимуть кращі музиканти України та виконавці Європи, які об'єднаються в єдиний унікальний симфонічний оркестр. Під час фестивалю всі бажаючі зможуть насолодитись музикою бароко у виконанні всесвітньо відомого французького оркестру, а ще побачити виступ найпопулярнішого молодого піаніста світу. Джордж Лі, который играет на днях во Флоренции в полуторатысячном зале, потом играет в Лондоне. 2 апреля он играет в Харькове, в Харьковской филармонии. 3 уже апреля он играет в Мюнхенской филармонии в 2000-м зале. И такого рояля, на котором, такого качества рояля, на котором этот пианист играет в Мюнхене, во Флоренции, в Лондоне, ну и во многих других местах, я говорю о тех датах вот вокруг харьковского концерта, вот его нет в филармонии, и фестиваль привозят специально из Киева новый рояль для того, чтобы человек мог чувствовать себя как в Лондоне, Флоренции или в Бостоне, откуда он, собственно, приезжает. Окрім концертів, в рамках фестивалю будуть створені безкоштовні лекції та майстер-класи для всіх бажаючих. «Амадеус Ток» – серія з 5 лекцій пройдуть 24, 26, 28 березня, 3 та 6 квітня у філармонії за участі музикознавців з Києва та Харкова. А спеціально для дітей з музичних шкіл та консерваторій проведуть майстер-класи 24 березня. Це буде свого роду унікальне событие, где будут в один день преподавать музыканты из 6 стран, включая Украину, из Австрии, в Чехии, Германии, Польши, Грузии и Украины.
совершенно бесплатный. Мета фестивалю – долучити всіх, хто навіть раніше не цікавився класичною музикою, до високого мистецтва та, звичайно ж, зробити Харків одним з найпотужніших культурних міст Європи. Олена Полученко, Макс Артамонов. Вечірні новини. Це всі новини на сьогодні, а я хочу нагадати, вже наступного тижня в Україні пройдуть вибори. Тож не будьте байдужими, адже кожен голос має значення. Це були вечірні новини. Вже завтра ми розкажемо про події, які змінюють нас. Побачимось!